Не дуже часто над Славутичем пролітають військові гелікоптери, а ще рідше вони приземляються у центрі міста на полі стадіону. У середу, 24 листопада, після обіду, така подія сталася і викликала досить велику кількість глядачів. Вони стали свідками інспектування українсько-білоруського рубежу заступником міністра внутрішніх справ України Мері Акопян, яка перевіряла посилення нашими підрозділами лінії державного кордону, що приходить у Чорнобильській зоні відчуження КПП Парашев-2 та Чернігівської області КПП Славутич. Ви знаєте, що ситуація на кордоні зараз непроста, неспокійна по двом критеріям. Це і стягування військ на кордоні з Російською Федерацією, і це та криза з біженцями в Білорусі, що є на кордоні з Європейським Союзом. Зрозуміло, що якщо біженців не пускають в Європу, вони будуть шукати інші шляхи і не обов'язково повернутися до себе на місце проживання, а можливо це буде і кордон. А можливо, це буде кордон з Україною, що дуже ймовірно. Тому посилення моніторингу відбувається. Був моніторинг в Чорнобильській зоні, і було прийнято рішення на нараді, що треба відвідати і Славутич і подивитися, як працює прикордонна служба тут і як працює Національна гвардія. Нагадаю, у нас дислокується військова частина 3041 Нацгвардії, що підпорядковується Міністерству внутрішніх справ. Тому ми дали дозвіл на приземлення цього гелікоптера в Славутичі. Заступниця відвідала прикордонний пост, як облаштована прикордонна смуга. А далі ми провели вже нараду на території штабу військової частини, обговорили ті проблемні питання, які можуть бути. А вони можуть бути. Перше, що треба привести до ладу, і ми скористались нагодою поспілкуватися напряму з заступницею міністра, це визначити дислокацію військової частини 3041, бо вони потребують місця постійної свої дислокації. Сьогодні їх штаб розташований на орендованих площах ДСНС в пожежній частині, що для них є незручно, що є незручно, мабуть, для людей, які мешкають в гуртожитку в цій будівлі. І ми розглядали декілька варіантів за останні роки, де вони можуть знаходитись. Ми розглядали навіть поліклініку, якщо це буде велике розширення і наявний ресурс для її реконструкції. Спілкувались в цьому кабінеті з представниками Нацгвардії, але ресурсу такого в них на той час не було, ну і зараз цей ресурс теж обмежений. Ми розглядали декілька будівель на території медичного містечка, а вони є там пусті, це і харчоблок, по суті. Ми в цьому році його переведемо в центральний корпус. Це і будівля колишньої санепідемстанції, державна будівля, яка теж сьогодні є пустою. І останній варіант – це була будівля Національної поліції, тому що той штат, який сьогодні, у них є 50 осіб, на будівлю майже в 4 тисячі квадратних метрів, ну, це не є ефективно. Натомість є будівля, наприклад, податкової, там, колишньої аптеки, потім податкової в центрі міста, яка абсолютно може бути використана для розміщення Нацполіції. От таку рокіровку ми розглядали, і це є, мабуть, основний варіант переміщення військової частини. Вони заберуть собі будівлю Національної поліції, а Нацполіція переміститься в центр. А це поки що для обговорення, це не є прийнятим рішенням, воно непросте, воно теж потребує і фінансування в тому числі, але воно, на мій погляд, найбільш якісне рішення. Крім того, ми даємо можливість розширити територію військової частини в базі дислокації, де знаходиться їх транспорт, і закріпити за Славутичем наявність цієї військової частини надовше. Тому що, буду відвертим, у 2015 році дуже серйозно розглядалось питання передислокації їх в Іванків. Навіть була запропонована будівля місцевою владою, де можна розташувати військову частину. Що це означає для Славутича, ми всі розуміємо. Це втрата робочих місць і це втрата податків, а це платник податків номер 3 в Славутичі. Чорнобильська АЕС, атомремонтсервіс, третє місце, це військова частина. Ми цього допустити не можемо, і тому сьогодні позиція саме така. Ми максимально сприяємо для того, щоб закріпити військову частину в Славутичі. Крім того, вони найближчим часом будуть розширюватись щодо охорони централізованого сховища відпрацьованого ядерного палива. Це буде ще більше кількість робочих місць, і ми розглянули питання окремого підрозділу по патрулюванню, по охороні правопорядку. Того, чого в них зараз немає, і навіть те патрулювання, яке відбувалося на початку ковіду, це було по узгодженому листу МВС
щодо як окремого випадку патрулювання. Ми хочемо, щоб це було на постійній основі, з урахуванням прикордонної території, з урахуванням напруженої ситуації. І порозуміння в цьому є, шукаємо варіанти, як розширити їх функції. Другим важливим і, можливо, найважливішим питанням на сьогоднішній день є це транспортування працівників Чорнобильської зони відчуження, в тому числі Нацгвардії, в Чорнобильську зону. Ми це робимо транзитом через територію Білорусі, і ризик зупинки цього транзиту, він існує. Було розглянуто питання готовності до розгорнення понтонної переправи або паромної переправи по Дніпру нижче по течії, де є з обох боків території України. Оце, мабуть, ключове, що ми обговорили на цій нараді, і те, що уряд повинен вирішити найближчим часом. Ми повинні розуміти, хто, в які терміни, за які ресурси розгортає цю переправу, тому що доставляти людей через місто Київ або там навіть через місто Вишгород – це більше 4 годин в дорозі точно. І зрозуміло, що це не є ефективно. Це тоді точно якийсь вахтовий метод і все таке інше. Тому оці нагальні питання, вони були обговорені достатньо змістовно, детально. І ми сподіваємося, що вони будуть позитивно вирішені. Такий результат візиту заступниці міністра. Маємо прямий контакт і працюємо далі. Цей тиждень був насичений конференціями та зустрічами. Зокрема, 25 листопада до нас приїжджали представники компанії Parimatch Foundation Ukraine, які реалізують 3 комплексні програми у 15 регіонах України. Які пропозиції вони зробили для Славутича? Є фонд Parimatch, який благодійний фонд, який займається підтримкою спортсменів, підтримкою дітей, спортсменів з інвалідністю. Є в них декілька програм цікавих, в одну із них ми потрапили, це програма підтримки наставників, які виховують молодих спортсменів, і вона направлена на підтримку саме спортсменів тих, яких немає власної можливості ефективно і повноцінно займатися спортом. Це діти з сімей з важкими життєвими умовами, як приклад. Ми визначили, що в Славутичі це може бути футзальна команда, Володимир Панченко – тренер, і ця програма вже запущена. Найближчим часом вона буде презентована в місті, тому і візит представників Parimatch Foundation відбувся з метою узгодження старту програми, проведення заходу щодо початку цієї програми. Вона абсолютно вкладається в концепцію безбар'єрності, бо це і є можливості для людей, це і є загальний доступ. І намітили ми плани на найближчий рік, будемо розширювати нашу співпрацю і по іншій програмі, по програмі можливостей вже для людей, для дітей з інвалідністю, плануємо таку групу, ми визначимо напрямок, який може бути цікавим, на який є запит. У нас є інклюзивно-ресурсний центр, де є згруповані ці дітки, і ми попрацюємо з батьками, а який це напрямок може бути, щоб залучити їх і до занять спортом. Це не буде спорт на результат. Це буде спорт для того, щоб дати можливості. Да. Це класна співпраця. Маємо надію на розширення її і в освітній галузі, але це поки що такий невеликий секрет для Славутича. Якщо все вдасться, ми про все розкажемо. Тому не треба плутати Parimatch ставки на спорт і Parimatch Foundation, який займається благодійними, гарними справами і допомагає в багатьох напрямках. А ще ви взяли участь у міжнародній конференції до 25-річчя НАЕК. Чи були там обговорені теми, пов'язані зі Славутичем, ЧАЕС та АРСом? Дуже цікава конференція була. Вона важлива тим, що прямо на цій зустрічі було підписано вже повноцінну угоду, не просто меморандум, як дехто вважав, повноцінна угода. Абсолютно, да. Два блоки на Хмельницькій АЕС буде побудовано з участю американської компанії Westinghouse. Був присутній особисто президент компанії, підписував цю угоду, давав презентацію, розповідав, як працює Westinghouse, скільки це коштує, ми вже знаємо, що це близько 5 мільярдів доларів інвестицій, будуть залучені кошти банківські для започаткування цього будівництва. Частина будівельних робіт, інженерних робіт буде використовувати українські технології, але основна технологія виробництва електроенергії буде американська. Як презентував президент, виконуючий обов'язки президента,
плануємо ми розширювати роботу атомної енергетики в Україні. І це, мабуть, вперше за останні роки, коли уряд України повернувся абсолютно обличчям до атомної енергетики. От цим важлива конференція була. Да? Ми побачили тісну співпрацю між міністерством, між Верховною Радою, був представник депутатського корпусу. Є в Верховній Раді група підтримки, таке лобі атомної енергетики. І те, що сьогодні працює 14 блоків із 15, і планується всі 15 взиму, що працювали, це вперше взагалі в історії, щоб атомна енергетика могла генерувати таку кількість. Останні роки ми бачимо, що цим нехтували на користь інших виробників електроенергії. Тому тут є позитивні зрушення для нас, в тому числі це і діяльність атомного сервісу, ви абсолютно праві. Це означає, що у нашого підприємства буде пакет замовлень на наступний, а можливо, і вже на 2 роки розраховувати. Це означає, що централізоване сховище ядерного палива буде добудовуватись в повному обсязі для того, щоб експлуатувати ядерні блоки. Було оголошено про плани розвитку атомної енергетики, і в тому числі виділення 2 нових майданчиків для будівництва атомних станцій. Можемо спробувати втрутитись в ці перегони, але розуміємо політичну, мабуть, ситуацію на кордоні і близько до кордону. Тут сумніви великі. Але використовувати Чорнобильську зону, майданчик Чорнобильської АЕС для малих реакторів, і це обговорювалося. Перспективи дуже гарні, дуже класні. Буде багато що залежати від політичного стану, в якому ми будемо знаходитись. Але найкраще, що ми почули, це те, що влада, держава повернулася обличчям до атомної енергетики. І в світі змінюється парадигма щодо відносин в енергетиці до атомної енергетики. Атомна енергетика сьогодні є безвуглецевою, хоча є суперечки навколо цього, навколо безпеки. І це правильно, ми маємо досвід, на жаль, Чорнобиля, ми маємо досвід, на жаль, Фукусіми. Але цей досвід точно врахований і точно на майбутнє ці речі, я сподіваюся, що світове суспільство уникне подібних речей. Хоча треба бути обережним завжди з технологіями, які ти використовуєш. І враховуючи вашу завантаженість цього тижня, пропонуємо провести запись нашої традиційної програми «Запитай у мера» у понеділок. Запитання є і багато. Нема питань, завжди відкрити до цього діалогу, запитуйте, будемо відповідати.